повномасштабні плани і логіку загід Красноу презентував нещодавно відеопроект так званого «Тайм-парку» у Дніпрі, який має вміщувати увага найвідоміші споруди світу на одній локації. Білий дім, Пізанська вежа, Колізей і навіть храм Лотоса видніється. Давайте згадаємо це відео. Сегодня хочу представить вам уникальный проект, который станет туристической и визитной карточкой Днепра. Его название «Днепро Тайм Парк». В одном парке мы собрали точную копию культовых сооружений со всего мира. В них будут офисы для бизнесменов, торговые и развлекательные центры, аквапарк и все для отдыха горожан. Я уверен, «Днепро Тайм Парк» станет любимым местом отдыха каждой семьи города. Проектов такого масштаба в Украине не существует. Расходы самого города – только проект, земля и коммуникации. Застройка – за средства инвесторов. Днепро Тайм Парк – это новые рабочие места и миллионы туристов каждый год. Это миллиарды дополнительных средств в бюджет нашего города. Это новый имидж Днепра. Я реализую этот проект, когда стану мэром. В Днепре будет парк времени. Головне, від міста потрібно усього, то земля, проект і комунікації. Ну, такі дрібниці. Поговоримо про новий парк від Загіда Краснова з Антоном Андрієнко. Він вже у моїй студії. Доброго вам вечора, Антоне. Доброго вечора. По-перше, чи впізнали ви принаймні якось локацію, на якій має це розміщуватися? Чи розумієте, де Загід Краснов планує розмістити такий масштабний проект? Якщо чесно, судячи з цього відео, не зрозуміло, яке там взагалі місто, схоже на якусь просто таку 3D-картинку, де просто вставлені в рандомному порядку ці об'єкти. А так дуже схоже на те, що це саме перша фраза «З міста треба всього-навсього земля». Це дуже схоже на позаминулу каденцію міської ради, коли поважний політик був секретарем міської ради, і за ті часи такий в засобах масової інформації ходить така інформація, був наймасштабніший розпил землі. Тому якось так, знаєте, неприховано вже про плани, про свої, схоже, людина розказує, якби. Трішечки цинізму, я зрозуміла. Скажіть, чи є взагалі у Дніпрі якась локація, місцина, на якій можна було б розмістити ось ті відомі? Знаєте, оці всі об'єкти, ну, все залежить від розміру. Да? Якщо мова йде про якісь там мініатюрки, то це можна зробити де завгодно. Пізанська вежка. У нас от молодіжна рада виграла проект бюджету участі, і по місту зараз розставляють маленькі такі скульптурки з різними цікавинками Дніпра, наприклад. Чому ні? А якщо мова йде про щось таке масштабне і велике, то, ну, самі розумієте, в місті не вистачає там площі для розміщення будинків та, вибачте, кладовищ. А більшість землі знаходиться, ну, таких масштабних, вже в приватних руках, знову ж таки, з позаминулої каденції. І, власне, навіть для будівництва у технопарку у Дніпрі, мова йде про місце, де можна зібрати всі підприємства, які б хотіли там розміститися. Це дуже зручно, коли всі виробничі підприємства знаходяться в одному місці. У нас є договір з одним з, скажімо так, власників великих заводів, який погодився віддати частину цієї землі для будівництва, розміщення там таких виробництв. Це важливо, тому що це дає робочі місця. Я сумніваюся, що маленькі фігурки Колізею зможуть дати робочі місця, і про робочі місця також каже і Загід Краснов. Да, якщо мова йде про якийсь парк, то там, звісно, можна працевлаштувати, ну, мабуть, людей 100. При вартості цього об'єкту, я не побоюся цього слова, в сотні мільйонів гривень, якщо мова йде про щось дійсно якісне. А так, схоже, на, знову ж таки, на якісь замки з піску, які вимальовують перед виборами, тому що це, повертаючись до каналізації, в усі приватні будинки міста, це такий парк з різними цікавинками. Ідея, в принципі, класна. А наскільки реально помістити? Але от, наскільки вона реальна, це дуже велике питання. От давайте уявимо Колізей посеред Дніпра. Ну, ймовірно, може Загід Краснов щось знесе, ну, не знаєте, знаю. Я вам скажу так. Скільки його можна побудувати і скільки це по часу, наприклад, якщо ми говоримо про такий масштабний парк? Такий масштабний парк, я думаю, що на його будівництво, навіть в наявності, якщо в когось, у якогось інвестора будуть от одразу така безлімітна карточка на мільярди доларів і будуй все, що захочеш,
то це насправді роки, тому що знайти кваліфіковані, настільки кваліфіковані робочі руки, які б могли побудувати щось таке монументальне, це дуже важко. У нас через відкриті кордони, вибачте, більшість кваліфікованих рук поїхала до Польщі на заробітки. І ми намагаємося підвищувати заробітну плату на наших підприємствах, аби повернути людей з Польщі сюди. А тут знайти будівельників, які якісно, швидко і гарно побудують, ну, я дуже сумніваюся, якщо чесно. Тобто, ну, я правильно розумію, що зараз ми маємо декілька днів до виборів, а після виборів ще роками може будуватися цей парк, який заявлений зараз. Тут два питання. Перше питання. Він в своєму промо-відео сказав, коли я стану мером. Тобто це, в принципі, відповідь на питання, скільки це буде будуватися. Тому що є гарна дніпровська традиція, вона називається «Завжди третій». А по-друге, в принципі, от одразу питання, да? Прозвучала фраза, від міста необхідна земля, все інше побудується за приватні інвестиції. Проєкт і комунікації. Ну, окей, да. Земля, проєкт і комунікації. Якщо мова йде про землю, то це означає, що для того, щоб приватний інвестор щось побудував, цю землю йому треба здати в оренду, в довгострокову, а це означає, що ми знову ж таки повертаємося до позаминулої каденції. Що з комунікаціями? Ну, комунікації, дивіться, насправді, коли навіть звичайний забудовник будує будинок багатоповерховий, багатоквартирний, він отримує техумови від двох комунальних підприємств і одного приватного. Ну, я просто ж розумію, десь ви, що це не так просто. Це гідроспоруди і це компанія ДТЕК для забезпечення електроенергії. Я розумію, що в парку треба всі ці троє. Ну, звичайно, якась вода, якийсь там. Коли забудовник будує свій будинок, він обов'язково за свій рахунок протягує ці комунікації до найближчої мережі, яка може витримати таке навантаження. Знову ж таки питання, де це буде знаходитись? Якщо це буде десь знаходитись за містом, умовно кажучи, де у нас там поля і можна будувати все, що завгодно, то до найближчої мережі там треба буде тягнути ого-го. А якщо це буде знаходитись десь в місті, то питання, де? Ну, це дуже схоже, знаєте, на просто на якусь гарну ілюзію, яку хочуть продати мрійникам, які мріяли ще в березні минулого року. Наприклад. Але чи, на вашу думку, все ж таки можуть спокуситися люди таким парком і наскільки він необхідний місту? Ну, тобто ми з вами говорили неодноразово, що у місті дуже багато зараз з'являється нових локацій. То, в принципі, тенденція позитивна. Да, з'являються парки, вони реконструюються. Здавалося б, також дуже позитивне зрушення. Але наскільки Дніпру потрібен ось саме такий масштабний проєкт? І там вже йде мова у відео про притік туризму. Я вам так скажу, у нас навіть за рахунок того, що ми просто зробили капітальні ремонти там набережної Перемоги, парку Зелений Гай, скверу Прибережний, до нас вже їдуть туристи. Тому що якщо прогулятися вздовж цих об'єктів, можна побачити нереальну кількість машин з номерами АР запорізькими. Тобто люди з Запоріжжя приїжджають до Дніпра погуляти. Так, це не якісь там країни, ну, інші міста, скажімо так, але це вже туризм, який їде до Дніпра. Якщо мова йде про наші парки, то, звичайно, у нас є плани реконструкції парку Шевченка і парку Лазаря Глоби. Але з парком Лазаря Глоби трошечки простіше, це треба просто фінансування і можна зробити. З парком Шевченка складніше, тому що це пам'ятка, і навіть будь-який проєкт реконструкції треба подавати в Київ на погодження, в Міністерство культури. А це, знову ж таки, відтерміновує там початок робіт, скажімо так. Просто чи не логічно було б довести до ладу ті локації, які є у місті, звичайно, а потім будувати? Але, знову ж таки, розумієте, в чому справа? Насправді, от, чи повірять люди, ви запитали, перше запитання. Скажімо так, люди наші все ж таки вже позбавилися від якихось ілюзії, які були раніше. Хоча, ну, минулий рік трошечки цю тенденцію виправив, але здебільшого, люди все ж таки бачать справи і звикли за справи голосувати. Якщо мова йде про якісь фантастичні об'єкти, про які хтось розказує, то люди все ж таки
звертають увагу на щось більш побутове. Тобто відремонтовані дороги, металопластикові вікна у під'їзді. Тобто те, що ближче до комфорту повсякдення. Так. І от коли якийсь політик під час своєї передвиборчої кампанії ходить по дворах і на все, що люди питають, каже, так, я це зроблю, або якісь там шалені проекти пропонує, люди просто одразу мають насторожитися, що тут щось так якось не дуже. А коли приходять інші політики, які кажуть, я вам нічого не обіцяю, але там, ми з вами разом будемо робити те і те. З більш реалістичними речами, які людям, скажімо так, ближче до тіла, то люди все ж таки, на мою думку, більше дивляться в цей бік. Тобто спокуситися на величезний парк, якийсь гіпотетичний, буде важче, я зрозумів. Тим паче, знову ж таки, повернемося до березня 2019 року, люди вже обпіклися. Тому в найближчі, я так думаю, років 10-20 вестися на якісь мрії люди вже не будуть. Люди будуть більш прагматичними. Якщо щодо реконструкції, от насправді, чи не логічніше було б все ж таки можливо вкласти, якщо є кошти інвестора, наприклад, який готовий вкладати свої гроші в якийсь проект, чи не логічніше було б, я ж кажу, довести до ладу те, що вже є у місті? Ну, насправді, дивіться, у нас колись був проєкт будівництва величезного зоопарку у Балці на Перемозі, в районі вулиці Космічної. І інвестор просто порахував, що цей об'єкт вартував би стільки, що його окупність була б... Дуже-дуже багато років, ну так. І просто від цього відмовився, тому що це балка, там важкі ґрунти, там можливі різні суви, треба робити укріплення. Цей об'єкт просто коштував шалені гроші. І саме тому про цей об'єкт забули. Якщо мова йде, наприклад, про Харків, куди один відомий народний депутат возить екскурсії, там справа інша. Харківська міська рада взяла кредит в Європейському банку під заставу метрополітену, і оплачує, і буде ще довго-довго-довго його оплачувати. І справа в тому, що дивіться... Тобто віддавати щоразу кошти з міського бюджету? По-перше, це кошти з міського бюджету тіло кредиту, по-друге, це все ж таки відсотки. І по-третє, дивіться, чим більший і масштабніший проєкт, тим важче і дорожче його обслуговувати. І це, знову ж таки, покладається все на, скажімо так, плечі платників податків. Тому... Ну, це от, да, я згоден, що Харківський парк – це така от гарна штука. Але треба розуміти, що… Тобто мало побудувати, це потрібно ще тримати у якомусь стані. Будь-яка людина, якщо там позичить гроші у всіх своїх знайомих, може купити собі навіть Porsche Cayenne, наприклад. Да? Але питання в тому, чи зможе ця людина його обслуговувати та заправляти. Тому я вважаю, що все ж таки… треба, знову, обов'язково треба робити реконструкції, обов'язково треба робити місця для відпочинку для дніпрян, але це мають бути реальні проекти, які будуть цікавими як для дніпрян, так і для гостей міста, і які місто зможе обслуговувати. І це, мабуть, головна теза. Тому що приватні інвестори, от знову ж таки повернемося до Харкова. Там є екопарк, який знову ж таки відомий на всю Україну, яку одна багата людина з Харкова побудувала, звезла туди тваринок і там зробила таку гарну локацію. Це за містом, це на його землі. І це повністю за його кошт. Тобто приватна територія, приватні кошти. Людина просто вклалася. Людина просто зробила себе меценатом. Він просто отримав задоволення від того, що люди приходять і гуляють в його парку. Якщо у людини є гроші, і це дуже хороший порив. Якщо мова йде про те, щоб в місті, а я думаю, що це має бути щось більш-менш в центрі, тому що будувати щось таке масштабне... Біля заводу тайм-парк з Колізеєм виглядатиме дивно. Ну, дуже дивно, насправді. Для туристичного потоку також. Це має бути якась локація, яка гарна, приваблива, а знайти таку локацію вже нереально, тому що вся земля і так уже в приватних руках. Викупити цю локацію за кошти міського бюджету, ну, знову ж таки, питання. І дуже багато питань. Тобто, якби такий парк, якщо є інвестори, чудово, є інвестори, у нас
Поза містом величезна кількість порожніх земель, які можна спокійно забудовувати. Там десь в Солоному хотіли аеропорт побудувати. Будь ласка, чудове місце для парку. Ну, а чому ні? Чи залишилося пустим досі? Ну, насправді. Це місце знаходиться між двома областями. Ну, розумієте, що наскільки це привабливо для туризму. Туди би дніпряни їздили, на дніпряни. Викупаєш землю, будуй все, що завгодно. Добре, Антоне, я вам дякую, почула ваш головний меседж. І від фантазії до конкретних фактів. Тим часом дніпрянам почали надходити пропозиції продати свій голос за 400 гривень. Надо 25 октября прийти на участок для голосования и проголосовать за Загида Краснова, сфотографировать свою галочку и прислать мне сразу. Деньги отдаю в руки или на карту лично. 400 гривен. Главное быть с днепровской пропиской и 18+. Если будешь голосовать, пришли имя, фамилию и номер. Запишу в ведомость для выплаты. Предлагай родным и друзьям. Все получат деньги. А вчора через спроби громадської сили Загіда Краснова завели кримінальну справу за статтею 160 частиною першою. Що це таке, що це означає, у нашій студії за хвилину розкажуть юристи. У нашій студії Вадим Кравцов, адвокат. Вадиме, доброго вам вечора. Добрий вечір. Давайте поговоримо про те, що таке 160 стаття, частина перша, друга, про що це мова йде. Дивіться, 160 стаття Кримінального кодексу України, вона передбачає як прийняття пропозиції, так і надання пропозиції або обіцянки у будь-якому наданні блага. Будемо так казати, бо фактично там дуже багато чого можна перечислити, перерахувати саме під час здійснення виборів. Як то місцевих, або референдумів, або там виборів президента України, Верховної Ради. Порушення цього частини першої цієї статті, воно фактично тягне за собою накладання штрафу від 5100 гривень до 6800 гривень, якщо не помиляюсь, або виправними роботами на строк 2 роки, або позбавлення волі на саме строк також 2 роки. Тому значена стаття, вона може бути віднесена як саме до особи, яка пропонує, так і до особи, яка отримує. Тобто, як той, хто підкупає, так і той, кого підкупають. Я зрозуміла. Якщо ми почитаємо ухвалу про цю справу заведену, то там саме перша частина. Тобто, справу завели, я так розумію, на тих, хто отримував цей підкуп. Дивіться, наскільки мені відомо, це нещодавно відкрита справа, так? І тому казати остаточно, тобто кваліфікувати злочин спочатку, як на саме там перший-другий день цього злочину, це неможливо. Фактично, справа не може бути одразу заведена на когось, якщо там його не схопили за руку там на місці. Проте йому мають пред'явити підозру, спочатку допитати як свідка, потім вже пред'явити підозру, допитати як підозрюваного, потім вже обвинувачення, потім передати в суд. Тобто зараз казати, що це справа проти когось, саме це, ну, трохи неправильно. А чи зможе постраждати тут громадська сила Загіда Краснова, яка і роздавала людям якісь умовні подарунки, і внаслідок чого, в принципі, ця справа і з'явилася? Дивіться, з цього приводу я можу лише сказати, що у нас Конституція України, Конвенція по правам людини та основним положенням їх свобод, також декілька міжнародних актів, вони кажуть про презумпцію невинуватості. Тобто до того моменту, коли суд не визначить, що ця людина вчинила цей злочин, ми не можемо казати, що вона є злочинцем. Мені здається, що це трохи передчасно. Ну, звичайно. Добре, я вас зрозуміла. В якій небезпеці насправді виборці, коли вони приймають такі подарунки або пропозиції ось отримати кошти, наприклад? В прямій небезпеці насправді є невеличка градація. У нас законодавець передбачає як відповідальність адміністративну за зазначені дії, так і кримінальну. Різниця саме полягає у вартості цього, так би мовити, давайте дарунку. Так? Відповідно до Податкового кодексу України у нас визначено, що при кваліфікації злочинів або адміністративних правопорушень потрібно враховувати соціальну пільгу, податкову соціальну пільгу, яка зараз становить у нас, якщо не помиляюсь, 1051 гривню. Тобто це 50% від прожиткового мінімуму на працездатну особу на 1 січня року. Враховувати в якому сенсі? Тобто, на що це дивіться, впливає? Дивіться, при кваліфікації злочину, будь-якого злочину, тобто у нас цим злочином передбачено, що вартість
пропозиції, підкупу або там дарунку має бути вищою, якщо це злочин, вищою 63 гривень 6 копійок. Тобто 6% від саме цієї соціальної пільги, яка є підставою для кваліфікації злочину. Якщо ця вартість цього пропозиції або дарунку, або підкупу, будь-як його називаєте, нижча, то це вже адміністративна відповідальність. Тобто, якщо пропонували, наприклад, за голос по 50 гривень, так, то тоді б це була адміністративна відповідальність і зовсім інша міра покарання. Так, це адміністративна відповідальність. За неї б несли відповідальність лише ті особи, які пропонують. Тобто, різниця в чому? Якщо це кримінальна відповідальність, то відповідальність несе також особа, яка отримала. Обидві сторони ситуації, так. Я зрозуміла. А окрім випадків, коли особа, яка отримала, вона допомагає розслідувати цю справу, вона сама сказала, що от мені надали, тоді вона не несе відповідальність в цьому випадку. Тобто це п'ята частина статті 160. Зрозуміло. І що, якщо у випадку кримінальної відповідальності, що може лягти на плечі виборців, які прийняли такий підкуп? Як я вже казав, це штраф. Будь-якому від штрафу, від 5 тисяч до майже 7 тисяч, та позбавлення волі на 2 роки. Тобто конкретно це може торкнутися саме людину, яка просто людину, так, взяла якийсь подарунок, там презент. Ну, це дуже гарна засіб диверсії, можна підкладати людям, давати ці подарунки та потім писати не заяви. Не генеруйте ідеї зараз, а то нас дивляться і можуть взяти на озброєння собі. Добре, тобто я правильно розумію, що підкуп – це, в принципі, пряме порушення виборчого законодавства? Так, безпосередньо. Фактично у нас Конституцією гарантоване право обирати. Це, як визначається, одне з прав людини, одне з не прав, а саме способів громадян здійснювати своє управління державою через своїх представників, тобто через депутатів. Тому ми обираємо депутатів Верховної Ради, депутатів місцевих рад та інше. Тобто це люди, які представляють інтереси громадян. Це зрозуміло. А, Вадиме, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ту історію з галочкою у бюлетені та фото, це якась окрема стаття або також підпадає під ту ж 160-ту, про яку ми говоримо? Ні, якщо НПР 160-ти, це не передбачено, бо саме передбачено передання та отримання якоїсь обіцянки або якогось підкупу. Проте, в будь-якому разі, це не можу сказати, що це гарна ідея фотографуватися бюлетень, бо це порушення таємниці голосування. Це майже як свята святих в нашій країні, тому не треба цього порушувати. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за вашу фахову консультацію. Можливо, так, Загід Краснов намагається перекрити свій реальний низький рейтинг на цих виборах, який, до слова, суттєво відрізняється від реальних цифр і тих, які малюють у соціальних опитуваннях. У передвиборчій гонитві політики вдаються до найбрудніших технологій, серед яких чорна соціологія. Коли рейтинг кандидата надто дрібний для перемоги, він собі його намагається збільшити за допомогою купуваних так званих соціальних досліджень. Вони малюють своїм замовникам космічні цифри. Так, перемогу з відривом в 3% на місцевих виборах 25 жовтня напророкувала Загіду Краснову соціологічна група «Інтеракція». Тим їхні більш авторитетні колеги публікують зовсім інші дані. Останнє дослідження, яке ми маємо по Дніпру, це оприлюднена інформація СОЦИС, Центру соціальних і маркетингових досліджень. І серед тих, хто планує голосувати і визначився своїм вибором, 54,1% готові підтримати нині діючого мера міста Бориса Філатова. Друге місце займали Олександр Вілкул, 13,8%. І останні займають, інші місця займають Загід Краснов, Сергій Нікітін і інші. Соціологічна група «Інтеракція» завищує рейтинги того чи іншого кандидата вже не вперше. Так, нещодавно ця контора малювала Андрію Пальчевському, котрий балотується на посаду міського голови Києва, неймовірну популярність. Та запевняла, розрив між ним та Кучком зменшується чи не щодня. В той же час ми хочемо нагадати, наприклад, що Центр громадського розвитку «Інтеракція» знаходиться в чорній базі соціологів і вже не вперше публікує рейтинги, які не відображають реальне становище. Ви можете побачити ці дані, зокрема, на порталі «Текст.орг.ua», де зазначають база псевдосоціологічних служб, які неодноразово продемонстрували результати досліджень, які не співпадали з остаточними виборчими результатами. Відповідно, ці дослідження –
не були проведені якісно або взагалі не були проведені. Мета цих маніпуляцій проста – вплинути на суспільну думку, кажуть експерти. Показати, що в мене рейтинг високий, а у опонентів, відповідно, рейтинг невисокий. Да? По-друге, зробити все для того, щоб електорат, скажімо, там конкурента, подивившись на ці рейтинги, не прийшов на вибори, тому що, ну, які сенси ти, якщо, наприклад, там їх кандидат програє. Ну і третій момент, я б його на дві частинки поділив, от він найбільш насправді поширений в цих ситуаціях. Іноді подібні рейтинги робить або оточення кандидата, якісь там технології, які з ним працюють, щоб показати, що він не дарма витрачає свої гроші, в нього насправді рейтинг зростає. Або навпаки, сам кандидат це робить для якихось своїх спонсорів. Експерти кажуть, фейкова соціологія – це вже застаріла політична технологія. Та на погляди сучасного виборця не дуже впливає. Найбільш точну картину в подоланні Дніпрян побачимо після 25 жовтня, по завершенні місцевих виборів. Про реальні шанси Загіда Краснова або їх відсутність поговоримо з моєю наступною гостею. Оксана Зубарєва, соціолог-аналітик, у нас на зв'язку. Доброго вечора вам, Оксано. Почули вас у сюжеті. Скажіть, от Загід Краснов продовжує скуповувати рейтинги, виходить. Яку цифру йому намалювали цього разу? Давайте ще раз нагадаємо. Ну, інтеракція така собі. Служба псевдосоціологічна, ми неодноразово говорили про це, що це така соціологічна конторка, яка полюбляє малювати такі якісь незрозумілі цифри, які не підтверджуються потім жодними авторитетними соціологічними дослідженнями. І сьогодні, вчора, по-моєму, інтеракція оприлюднила останні дані, згідно яким Загід Краснов займає перше місце в мерських перегонах, і його готові підтримати, знову ж таки, по якимсь незрозумілим цифрам інтеракції, майже 33,2%. Наскільки я пам'ятаю, інтеракція і раніше видавала рейтинги Загіда Краснова, але цифри все продовжують зростати. Тобто там раніше було 25%, тепер вже 33%. Так, зараз вже 33,2%, від нього дещо відстає, правда, Борис Філатов, 30% приблизно місця, на думку компетентних професіоналів в лапках інтеракції, готові підтримати діючого мера Дніпра, і дещо відстають від них так майже в три рази Сергій Риженко, його готові підтримати 10,5%, і Олександр Вілкул 8,7%. Знову ж таки, жодними іншими дослідженнями авторитетних соціологічних служб, які мають міжнародних партнерів, які мають певний досвід роботи і організації таких дійсно авторитетних соціологічних досліджень, вони, такі цифри взагалі ніде не фігурують. Тобто ми повинні досить рефлексивно відноситися до подібних заяв, до подібних цифр, які на сьогодні були оприлюднені незрозумілою, знову ж таки, псевдосоціологічною організацією, внесеною до чорного списку соціологів, таких як інтеракція. А інтеракція вказує вибірку, тобто серед кого проводилося опитування, це все є? Що? Чи вказує інтеракція вибірку, серед кого проводилися опитування, в які строки це все є? Знову ж таки, ні. Інтеракція не вказує якихось елементів, які поговорили про репрезентативність дослідження. Обов'язковими елементами репрезентативності дослідження, те, що повинно бути, це метод, яким проводиться дослідження, вибіркова сукупність, довірчий інтервал, похибка, статистична похибка, так звана дослідження, тип вибірки, квотно-репрезентативна вибірка, випадкова вибірка, чи це, можливо, якийсь сніжний ком. В соціології також є це поняття. Взагалі такі елементи репрезентативності і інтеракції дуже часто упускаються і взагалі не фігурують, коли презентуються, оприлюднюються дані. Хоча це мало б бути. Добре, Оксано, давайте поговоримо про реальні цифри, як зараз складаються вподобання електоральні серед дніпрян. Маємо останні дослідження суспільно-політичних настроїв наших містян, опубліковані, знову ж таки, авторитетними соціологічними службами. Звертаємося до, на сьогодні маємо останні дослідження, проведене в термін від 26 вересня по 2 жовтня. Оприлюднене воно було соціологічною службою СОЦИС, Центром маркетингових соціальних досліджень. Метод збору первинної інформації face-to-face за місцем постійного проживання. Дослідження проводилось по всій території Дніпра, у всіх 8 районах. Всього було опитано 800 респондентів. Тобто тут ми відразу розуміємо, що ці всі дані вказані.
дані є репрезентативними, вибірка квотно-репрезентативна за віком і за статтю, а також за ознакою поділу міста на адміністративно-територіальні райони. Середня тривалість одного інтерв'ю займала приблизно 16 хвилин. Помилка вибірка, бо довірчий інтервал плюс-мінус 3%. І за даними дослідження, ми маємо такі результати. На першому місці серед мерів Борис Філатов, якого готові підтримати на сьогоднішній момент більшість дніпрян, це 54,1%. Другим йде Олександр Вілкул, 13,8%. Тобто ні про які 33% підтримки Загіда Краснова не йде, насамперед і в даному рейтингу Загід Краснов посідає третє місце. Серед партійних уподобань на першому місці пропозиція, за ними слідують опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу» і потім аж громадська сила, яка асоціюється з фігурою Загіда Краснова. Тобто ми маємо таке репрезентативне дослідження і такі от цифри. Знову ж таки робимо акцент на тому, що довірчий інтервал плюс-мінус 3,5%. Приблизно ж такі цифри і такий порядок маємо дещо в іншому дослідженні, опубліковане соціологічною групою «Рейтинг». Проводилося дещо раніше, в серпні. І згідно даних цього дослідження, знову ж таки, маємо підтримку Бориса Філатова 48,5%, тобто це майже 50%, враховуючи, знову ж таки, довірчий інтервал. В даному випадку, якщо говоримо про елементи репрезентативності даного дослідження, то тут вибіркова сукупність становила 1000 респондентів, метод опитування також face-to-face, помилка репрезентативності плюс-мінус 3,1%. І ми бачимо, я так розумію, зростання рейтингу діючого мера у цій динаміці. В даному випадку ми говоримо про Бориса Філатова 48,5%. Рейтинг інших кандидатів значно нижче. На другому місці знову ж таки Олександр Вілкул 14,9% підтримки. І знову ж на третьому місці Краснов. Тобто ми маємо два дослідження, дані яких, порядок яких і рейтингова позиція партійна і рейтингова позиція тих, хто претендує на посаду мера міста Дніпра, вона приблизно однакова. І маємо незрозумілі дослідження, оприлюднені псевдосоціологічними службами, які фіксують зовсім інші показники, зовсім інші цифри, яким, на жаль, ми не можемо довіряти, тому що, знову ж таки, незрозуміло, як це дослідження проведені, ким вони проведені, взагалі, що це за незрозумілі рейтингові позиції. Шано, на вашу чергу, думку, наскільки фейковий рейтинг взагалі здатний вплинути на хід виборів? Чуєте мене? Ще раз. Наскільки фейковий рейтинг, отакий куплений, взагалі здатний вплинути на хід виборів, на вашу думку? Ну, це така брудна технологія, виборча технологія, яка використовується не вперше і не лише Загід Краснов звертається до таких фейкових досліджень. Це спрацьовує як елемент, ну, скажімо так, намагання в останній агонії вплинути на психологію громадян, які можуть асоціювати себе з лідерською позицією, голосувати за того, хто потенційно уявляється як лідер мерських перегонів. Але технологія вже дуже застаріла, вже всі розуміють, що є якісь незрозумілі цифри, є та соціологія, яку можна порівнювати, знову ж таки, рефлексивно ставитись до соціологічних досліджень, аналізувати і дійсно свідомо робити свій вибір. А на жаль, такі фейкові дослідження, вони це остання, скажімо, спроба агонії і спроба вплинути на думку містян і якимось чином вплинути на можливі рейтингові позиції. Оксана, скажіть, будь ласка, а що з дослідження говорять про гіпотетичну явку на ці вибори? Чи підуть люди голосувати, не звертаючи увагу, можливо, на якісь особливі умови цього разу і на цих місцевих виборах? Про що говорить соціологія у цьому питанні? Останні дослідження показують про те, що українці готові піти на вибори. І навіть розуміючи особливі умови, особливі карантинні обмеження, особливі протиепідеміологічні заходи, які будуть застосовані. Але українці на сьогоднішній момент демонструють досить такі в відсотковому значенні непогані показники готовності піти на місцеві вибори. Але як воно буде 25 жовтня, подивимося, коли українці об'єктивно вже зіткнуться з тими обставинами, які
пов'язані з карантинними обмеженнями. Але на сьогоднішній момент досить вагомий відсоток українців готові піти на вибори. Це, я от не пам'ятаю конкретну цифру, а соціологи не будуть так з голови брати якісь цифри конкретно, але це досить вагомий відсоток тих, хто готовий сьогодні піти на вибори, на місцеві вибори. Що говорить дослідження про кількість турів? Чи є такі дослідження, чи опитували взагалі, або є якісь прогнози? Скільки турів пройдуть ці вибори, на вашу думку? Ну, взагалі ми бачимо якісь намагання і якісь такі заклики, які зараз фігурують в засобах масової інформації, подані вони деякими представниками влади, які починають говорити про те, що, можливо, в умовах, особливих умовах буде скасований другий тур виборів. І вибори пройдуть в один тур. Але ми розуміємо, що подібні заклики, вони є неконституційними, вони суперечать законодавчим нормам, вони суперечать Виборчому кодексу. І взагалі прогнозовано, що все ж таки другий тур виборів, він відбудеться в тих містах, де не буде обраний відповідний кандидат з першого разу, з першого туру. Як гадаєте, для Дніпра це також буде 2 тури? Ну, поживемо, побачимо. На сьогоднішній момент ми маємо досить таку позитивну динаміку зростання рейтингової позиції діючого мера Дніпра Бориса Філатова. І останні дослідження, вони демонструють такий досить вагомий відсоток тих, хто готовий підтримати Бориса Філатова. Це 54,1%. Враховуючи довірчий інтервал, навіть 3,5%, все ж таки, можливо, прогнозовано, це буде перемога в один тур. А в нас вже на зв'язку політтехнолог Тарас Загородній. Тарасе, доброго вам вечора. Як ви мене чуєте? Добрий вечір, нормально чую. Скажіть, будь ласка, чи можуть вплинути такі фейкові соціологічні дослідження на результат виборів? Тобто реально вплинути, а не просто помозолити око? І чи актуальна ця технологія ще у сучасному політичному світі? Можуть впливати, не так, як хотілося б замовникам таких досліджень, але, звичайно, впливає. Це воно розраховане на звичайний, те, що називається стадний інстинкт. Тобто я не хочу бути останнім, я не хочу бути, ну, якщо говорити про виборця, той, хто проголосує за невдах, умовно кажучи. Не хочу бути серед тих, хто проголосує за незначні партії. Тому, в принципі, воно впливає. І як частина кампанії, якщо вона правильно зроблена, воно може впливати на виборчі перегони, може впливати для того, щоб показати, що людина, ну, має під свої підстави, під собою якось має політичну вагу. І, але не так, звичайно, так яскраво, як би хотілося багатьом нашим кандидатам. У Києві є такі кандидати, в тому числі, які тільки те роблять, що замовляє собі замовні рейтинги, ну, в тому числі у цієї компанії. А, тобто інтеракція вам знайома, в принципі, щодо публікацій? Ну, так, вона у Києві активно теж веде кампанію, ну, від її імені, там, да, чи проводять вони соціологічне дослідження, велике питання, але, принаймні, цією кампанією активно перекриваються. Ну, і я так розумію, що технологія затребувана серед кандидатів, оскільки щоразу виходять нові дослідження. Тобто, ніхто не здається і не відкладає її на якусь та запилену полицю. Ну, 1-2% вона може точно добрати, і як частина, якщо вона правильно буде зроблена, може навіть і до 3% додати кандидату. Зрозуміло. Тарасе, скажіть, будь ласка, чи є шанси у Загіда Краснова безпосередньо, враховуючи історію з підкупом виборців та купленою соціологією, вплине це на його образ в очах людей? Ну, знаєте, у таких кандидатів є власне ядро електорату, яке йому вірить, яке йде за нього. І, наскільки мені відомо, пан Загід Краснов давно вже активно штурмує всі, які тільки політичні олімпи, або балотуються до Верховної Ради, міняє партії, то у нього Батьківщина десь присутня, то інші партії і так далі. Але питання в тому, що якщо він застряг у своєму ядрі, то йому навряд чи вдасться вистрибнути через нього, але в принципі популярності, щоб зайти до міськради, я думаю, йому буде достатньо. Зрозуміло. Але не на більше. Які прогнози взагалі на ось ці вибори? Скільки турів буде, як гадаєте? Ну, в Дніпрі, я думаю, все ж таки буде 2 тури. Зважаючи на те, що ми бачимо теж вже з реальної соціології, не намальованої, а лідером, звичайно, залишається пан Борис Філатов.
Ну і пропозиція набирає відповідні відсотки для того, щоб впливати на рівень, щоб впливати на формування міськради, тому що мало виграти мерські вибори, треба ще мати вагу у міськраді, тому що питання буде головне, хто буде секретарем міськради. Це така, знаєте, людина, яка може набагато чого впливати, як буде проходити сесії, в першу чергу, міськради. Тому в даному випадку Філатову треба зараз максимальним відривом нарощувати від усіх суперників для того, щоб гідно увійти в другий тур, для того, щоб будь-який суперник не мав жодних шансів вже у другому турі. Тарасе, сьогодні розпочинали наш ефір із обговорення ще одного нюансу, який з'явиться на цих виборах. Це 5 питань від президента, які спровокували, до речі, дуже багато питань до президента. І ось буквально сьогодні, там вчора, з'явилися публікації про те, що «Слуга народу» планує і зі свого партійного бюджету сплатити за це опитування. Чи не здається це дивним та підозрілим, що певна визначена політична партія буде сплачувати за проведення опитування від президента? Ну, це, як і раніше говорив, це передвиборча технологія для того, щоб залучити електорат «Слуг народу» на дільниці. Проблема «Слуг народу» в тому, що їхній рейтинг тримається виключно на рейтингу довіри до Зеленського, тому вони таким чином вигадали схему, за якою можна вкрутити президента у кампанію на місцевих виборах. Ну, знаєте, це таке, на межі закону, тому що президент не може агітувати за будь-яку партію, навіть якщо яка та йому симпатизує, який він не провів у парламент. Тому в даному випадку, а коли ще фінансує, відкрито фінансує «Слуга народу», ну, це можна вважати приховану агітацію під час дня тиші, тому що у нас під час голосування заборонена будь-яка агітація. А так, коли вона буде стояти на дільницях і буде присутній ім'я президента, ми знаємо ім'я президента, вся країна знає, питання, які там будуть озвучувати для того, щоб залучити молодий електорат, тому що більш старший вже відійшов, який голосував за Зеленського, більше відійшов до опозиційної платформи «За життя» пана Юрія Бойка. Тому в даному випадку вони намагаються залучити цих людей, плюса політичних. Але проблема в тому, що не факт, що це і спрацює так, як хотілося б технологам, які це вигадали. Чому? Тому що якщо навіть людина прийде і поставить галочку на цьому опитуванні, не факт, що вона дійде до дільниці і проголосує саме за «Слуг народу». Тут ще питання, з якого бюджету мається за це сплачувати? Тобто, якщо це буде, наприклад, партійний фонд, то звідки там стільки коштів? Сьогодні спілкувалися, і гості моєї студії висунули таке передбачення, що немає у «Слуги народу» стільки грошей, щоб провести всеукраїнське масштабне опитування. Що думаєте з цього приводу? Ні, ну це легко, в принципі, зробити. Тобто вони можуть наповнювати, умовно кажучи, цей фонд завтра і проплатити вже з цих рахунків відповідне опитування. Питання все ж таки законності такої. Тобто просто швиденько агітації. Внески зроблять, так? Так, зроблять внески, знайдуть, в принципі, у нас схеми фінансування партії по-білому вже давно вигадані, так що це, я не думаю, буде що велика проблема. Але це в дійсності, я не виключаю, що вони не зможуть провести по всій країні це опитування. Тому що ну це досить важко організувати по всій країні. У нас більше 30 тисяч дільниць по всій країні. Для того, щоб поставити біля кожної дільниці мінімум 3 людини. Ну, порахуйте, це 100 тисяч людей потрібно. Там же мають працювати волонтери, за версією президента. Ну, то таке, знаєте, хто на виборах у нас працює волонтером, ну, це смішно. Ніхто у нас не працює на виборах волонтером. Всі зрозуміло, що це будуть люди стояти за гроші. Навіть молодь у нас не така дурна, щоб ходити на вибори і стояти там безкоштовно. Звичайно, що людям будуть оплачувати, але питання в тому, знов-таки, скільки будете оплачувати, хто цим буде керувати. Ну, за різними оцінками це може коштувати біля 100-150 мільйонів гривень. Зрозуміло. І ще таке питання, знаєте, на закуску. Сьогодні прозвучало, що, ймовірно, з результатами цього опитування можуть бути в подальшому якісь маніпуляції. Як гадаєте, чи вийде видати результати цього всеукраїнського опитування за якийсь факт і потім на цьому отримати користь для самого ж президента, наприклад? Ну, знаєте, мені тут згадується прислів'я з відомого радянського фільму «Кавказька полонянка».
достатніше. Дай Боже, щоб наші можливості, наші бажання збігали з нашими можливостями. Так, намагання зманіпулювати цими результатами, звичайно, будуть, але реальне життя воно ніяк не буде впливати, тому що хто як рахує, наскільки воно адекватно. І так далі. Ну, тим більше ми бачимо, що і монобільшості як такої вже в парламенті немає, тому що і говорити про те, що це на щось вплине, ну, я б сказав дуже обережно, ні на що це не вплине, але буду, звичайно, використовуватись в якості намагання це зробити, але, знаєте, наш політикум вже достатньо такі терте і не буду на це реагувати від слова ніяк. Дякую вам. Я якраз і уникла слова «монобільшість», хоча дуже хотілося його сказати. Тарасе, я вам дякую за те, що були з нами на зв'язку. А наскільки готовий Дніпро до виборів в умовах карантину, поговоримо із вами за хвилину.